Суд проти народу. У Білопіллі газові баталії привели до суду. От тільки рішення Феміди виявилося антинародне, кажуть пенсіонери. Після оголошення свого рішення суддя просто вибігла із зали засідань. Чому, знає моя колега Ірина Котлярова. У Білопіллі тривають газові баталії. Пенсіонери подали до суду позов проти газовиків, які відмовляються безкоштовно встановлювати індивідуальні газові лічильники, натомість змушують ставити загальнобудинкові. Пенсіонери кажуть, боротимуться до останнього, тож подали позов до суду. Я не можу безкоштовно отримати держави лічильник, а повинна платити 4 тисячі. Це більше 3 місяців мені не їсти, не пити, за ліки взагалі забути. І так кожному з нас. В нашому домі мешкає більше половини пенсіонерів, які не захищені. А от у суді представники закону знехтували думкою літніх людей і винесли відмову в позові. Таке рішення викликало шквал емоцій. Відстоювати права пенсіонерів приїхали депутати укропівці. Кажуть, вражені рішенням суду. Достатньо доказів було того, що незаконно примінили ці граничні норми споживання газу. Ну, видите, ми теж, як би, їхали сюди, ми були практично були впевнені, що буде сьогодні рішення прийнято в вашу пользу. Ми їхали вас сьогодні поздравити, понимаете? Ну, а от раз, а за одну ночь все помінялось, як і у нас частенько буває. Ну, я думаю, там, ну, видите, що? Видите, як у нас суди? У нас суди, вони тільки говорять, що ненародні, а вони не народні, а антинародні виходять. Після того, як суддя під ганебні виклики втекла із судової зали, пенсіонери ще довго не могли вгамувати свої емоції. В якій державі ми живемо? Не в правовій, а де процвітає свавілля? Де наші представники корупція городської влади? Де місцевої влади? Де вони є? Де вони не з'явилися? Вони не з'явилися. Адвокат, що взявся захищати пенсіонерів, каже, відмова суду безпідставна, оскільки доказом до скарги надали лист НКРЕКП, в якому чітко зазначена неправомірність дій газовиків. Дії Сумигаз щодо встановлення граничної норми споживання мешканцям Білопілля є незаконними та зобов'язав їх до 27 квітня зупинити порушення та зробити відповідні перерахунки. Укропівці обіцяють не полишати цю справу. Після отримання повного тексту рішення будуть проводити повний аналіз та подавати апеляційну скаргу. Ірина Котлярова, Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.